І там же на чемпіонаті світу вона була першою у вільних правах і другою на колоді. Лена за молодшиком продовжує лідирувати. За нею Ліза Скіннер, Естер Моя. Ще одна іспанка, Сара Мора, виконала вільні вправи і обійшла свою подругу по команді. Вона ділить з Лізою Скіннер друге місце. Однаковий у них результат 9.65. Знову зміна за молодшого. Перша. Радукан стає другою. За стрибок підсумковий результат у неї 906 тисячних. А Ліза Скіннер і вже Сара Моро ділять третє місце. По 9,65 сотих у них. Перша за бруси і друга, тобто Сара Моро, за вільні вправи. Ось невдача спіткала чорну гімнастку. Японська спортсменка розчарована. Що ж її можна зрозуміти, а ось оцінка в сумі двох стрибків Андрія Радукана на ваших екранах. Високий бал 9,76 тисячних. Так, гімнастки Румунії, Росії. Ліза Мейсон на ваших екранах виконуватиме стрибок. 18-річна американська гімнастка. Загальмувала. Повертається на вихідну позицію. Щось не заладилось у Лізі з розбігом. Ну, це допускається при виконанні цієї вправи. Максимум зосередженості спортсменки і розбіг. Бачите, приземлення не таке, як потрібне. Так перехвилювалася, явно перехвилювалася спортсменка. І повторюю, забіг, розбіг перший не заладився і в другій спробі вже зовсім не вдали приземлення. Просто впала молода спортсменка. Ось коли невдача якоїсь зі спортсменок, режисери намагаються частіше показувати. Японська гімнастка, бачили, теж невдало виступила, лише 9-12 тисячних бала. Особливих змін вгорі. Ось перший, бачите результат. Ще 8,725 тисячних. І зараз Ліза виконає другий стрибок. А через одну учасницю після неї зрештою вийде на старт наша Вікторія Карпенко. Тут занадто, занадто хвилюється Ліза. Зовсім розстроєна, навіть сльози з'являються в неї на очах. Але вона готова виконати другий стрибок. Ну, зберися, дівчина. Всяке буває в великому спорті, тим паче враховуючи хвилювання олімпійського турніру. А цього разу краще. Світлану Хоркіну запрошують на виконання вільних вправ. Уважно постежимо за виступом лідера збірної команди Росії, неодноразової олімпійської чемпіонки.
Світлана Форкіна не дуже вдало виступила на чемпіонаті світу у багатоборстві. Проте стала чемпіонкою на брусах і у вільних правах мала бронзову нагороду. А ось на чемпіонаті Європи блиснула, стала абсолютною чемпіонкою. Крім того, з подругами по команді здобула першість. Досвідчена гімнастка. Успішно виступала вона і в Атланті, де на її рахунку була не одна нагорода, і так само успішно виступає і тут, у Сіднеї. Але от на повторі все-таки незначні погріхи при виконанні вільних прав все-таки були.